Американець подолав 5 тисяч кілометрів, аби доставити в Україну дороговартісні ліки. Медичні препарати надійдуть бійцям, які боронять нашу державу на передовій. Більше 2 тисяч пакетів із кровоспинними препаратами для воїнів на передовій привіз в Україну із Америки Еміль Чин. Він хірург-офтальмолог, має власну клініку у Нью-Йорку. Розповідає, у його клініці проходили стажування лікарі з України. Він неодноразово бував тут, тож не міг лишитися байдужим до долі нашого народу. І зараз намагається допомогти в міру своїх сил. Ці 2 тисячі пакетів – частина з того, що він привіз для допомоги українцям. Я привіз кровоспинний засіб, який може використовуватися для різних типів поранень. Загальна вартість 50 тисяч доларів. В Нью-Йорку у мене серед друзів і українці, і росіяни, але я зараз дуже співчуваю Україні і відчуваю велику симпатію і захоплення до українських людей. Також я б хотів запропонувати роботу для медиків з України на рік або на два, щоб ці люди змогли врятуватись і мати стабільну роботу. Цей препарат особливий тим, що швидко зупиняє кров в тих місцях, де неможливо накласти джгут, як от ураження тулуба. Це дозволить врятувати поранених від втрати крові, дасть час медикам стабілізувати пацієнта та врятувати його життя. Через особисті комунікації шукала контакти польської, румунської сторони. Зокрема, яким чином познайомилася з Емілем, це завдяки Інні Ціхоцькій, яка зараз територіально перебуває в межах Румунії, і вони, зокрема, там гуртують. Така підтримка надзвичайно цінна для кожного українця, переконаний народний депутат В'ячеслав Рубльов. Він наголошує, що війна в Україні згуртувала світ довкола нашої держави, адже кожен із українських військових боронить не тільки свою землю, але й стримує навалу Орди на європейське суспільство. Щиро можу подякувати і Сполученим Штатам Америки, і їхнім громадянам, які не стоять осторонь від тих процесів, що відбувається в Україні. Я вірю в те, що сьогодні те, що ми починаємо, ми знову ж таки продовжимо нашу співпрацю, а саме головне – це порятунок наших людей, які там на лінії фронту воюють не тільки за Україну, а, як ми розуміємо, за світовий світогляд того, що відбувається. Тому що, мені здається, що це війна цивілізацій. Цивілізації ординської і цивілізації фактично європейської, західної. Тому тут досить важливо відчувати підтримку. Сьогодні це Сполучені Штати Америки, постійно з нами тут і наші друзі з Литви, і з Фінляндії, і з Великої Британії. Тому хочеться їм всім подякувати за те, що вони сьогодні поряд з Україною. Першу партію ліків на передову повезе луцький волонтер Сергій Балицький. Він переконаний, що така медична допомога для наших бійців надзвичайно цінна, тож уже найближчим часом планує відправитись на позиції волинських військових. Зараз так вийшло, що перед Паскою дуже багато посилок. Я не знаю, навіть скільки, десь більше 70 тих бійців, які там боронять країну. І в нас виходить, що в нас буде мінімум 3 буса, і туди веземо 2 автомобілі, які придбали наші колеги, наші друзі з Волині. І повеземо цього разу все на 14-ту, тобто об'їдемо всі підрозділи, постараємося об'їхати. І також ми не забуваємо про тих мешканців, які постраждали. До бійців поїдуть не тільки адресні передачі, а й спеціально сформовані продуктові набори для мешканців тих населених пунктів, які постраждали внаслідок бойових дій. Анна Романчук для новин на часі.